Тренінг методи залучення ресурсу для реалізації власних ініціатив організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Сьогодні величезна кількість західних донорів, величезна кількість різних організацій міжнародних, які приділяють особливу увагу Україні саме для того, щоб допомогти Україні стати успішною демократичною державою. І цим потрібно користатись, і це потрібно реалізовувати, і на це потрібно спрямовувати сили. Під час тренінгу присутнім розповіли про особливості залучення коштів від благодійних фондів, спонсорів, меценатів та інших джерел фінансування. Останнім часом, наскільки я бачу, влада, якщо ми говоримо про державу в цілому, достатньо активно пропонує громадським організаціям мікрогранти. В даному випадку це мікрогранти. Якщо ми говоримо про великі об'єми – 100, 200, 300 тисяч доларів, євро, мільйон доларів, то частіше за все це міжнародні організації. Говорили про реалізацію проєктів, в якій основну роль відіграє пошук інвестора або донора, яким може бути як приватний підприємець, так і органи влади. Нещодавно у нас в Миколаєві відбулася така ініціатива «Громадський бюджет». Ось подавали проєкти. Я також подав свій проєкт. Я живу на Херсонському шосе, і там у нас не вистачає спортивних майданчиків. Я зробив такий проєкт зі створення спортивного майданчика для дітей і подав його на громадський бюджет. Ось 2 тижні було голосування, і мені трішки не вистачило для того, щоб знайти той ресурс, залучити людей, щоб вони проголосували. Перемогли інші проекти. І ось тепер хочу розібратися, що я зробив не так, де знайти ті ресурси, щоб дітям було добре в нашому дворі. Я зараз працюю над проєктом «Позитивний образ ветерана», тому я і вирішила прийти сюди. Мені дуже цікава тема грантів. В подальшому такі зустрічі планують організовувати раз на місяць. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.